Слава нашому Господу Ісусу Христу! Насамперед дякуємо за цей чудовий недільний ранок, який дарував для нас Господь. І важливо, що Бог дав нам можливість знову бути в домі Господньому. Милосердя Боже над нами є відновлене, ми в країні живих. Сказав Давид: готово моє серце, готове. До чого воно є готове? Прославляти Господа. Знаєте, написано є в одному з псалмів, що від сходу сонця аж до заходу Господа прославляйте Господа. Це означає, коли ти піднявся від сну, прославляй Господа. На протязі дня прославляй Господа. Закінчується день, прославляй Господа. І тому ми зараз будемо готувати наші серця до прославлення нашого Господа. Будемо розпочинати наше оце ранкове богослужіння. І я бажаю прочитати Слово Боже. Давайте ми всі піднімемося на наші ноги і уважно вислухаємо це слово, яке говорить Давид у 29-му псалмі, де він закликає народ Божий. Дайте Господу, Божі сини, дайте Господу славу і силу. Дайте Господу славу імення Його у припишній святині. Впадіть перед Господом. І потім 9-м віршем він говорить: голос Господній примушує лані тремтіти, і ліси обнажає, а в храмі Його все належне Йому виголошує слава, слава, слава. Сьогодні ми знаходимося в Домі Божому. Перш за все, що ми вже не є свої. Ми є власність Господа. Тому що Він нас дорого купив. Купив через жертву Сина Свого, якого Він віддав жертву милостивлення за наші гріхи. Ми сьогодні є викуплені, прощені, звільнені від влади гріхів, усиновлені. Ми сьогодні є діти Божі, сини і дочки Божі. І Боже Слово нас закликає, щоб в храмі Його, коли ми прийшли на місце, де є присутність Божа, як ми прочитали, в припишній святині, віддайте славу Йому. І те, що належить Йому, це означає викуплені, спасенні, прощені. Виголошуйте слава. Слава нашому Господу. І читаю з 30-го псалма, з 2-го вірша. Це як відповідь, це як відголос від душі, яка бажає це зробити. Написано є так, Давид це говорить: буду тебе величати, о Господи, бо ти з глибини мене витяг. І далі говорить 3-й вірше: Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене уздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу. Ти мене оживив, щоб могилу не сходити мені. І 5-й вірш каже: співайте Господеві, святії Його. І славте пам'ять Його, святині Його. 12-й вірш: Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина Тобі і не змовкала. Господи, Боже мій, повік я буду славити ім'я Твоє. Алілуя, молимося. О, ми Тобі поклоняємося, Отець, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав заради нас і нашого спасіння. Ми так Тобі дякуємо, що і цей ранок Твоє милосердя є обновлене над нами. Ми в країні живих. Ти нам дав життя, Ти нам дав здоров'я, Ти обновив Твоє милосердя. Ми сьогодні з глибуші душі прославляємо Тебе, тому що Ти витяг нас із цього погибельного рва. Ми дякуємо Тобі за це спасіння. Коли ми кликали Тебе, Ти нас спас, Ти простив, Ти оздоровив, Ти оживив. Алілуя!
Ми вже не свої, ми дорого куплені ціною Голгофського Христа. Тому ми славимо Тебе, ми поклоняємося Тобі, ми, як власність Твоя, виголошуємо у храмі Твоєму: слава, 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 слава Тобі, наш Господь! Алілуя! Нам є дуже приємно, коли ми збираємося співати Тобі, прославляти, возвеличувати Твою ім'я і пам'ять Твою. Алілуя! Тому що Ти перемінив плач наш на радість. Алілуя! І Ти підперезав нас радістю спасіння. І ми сьогодні проклоняємося, і ми Твоє ім'я возвеличуємо і прославляємо Твоє ім'я. Почуй нас во ім'я Ісуса Христа. Алілуя!
Ми славимо Тебе, ми прославляємо Тебе, Господь, цей сонячний ранок, Господь. Ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов, яка є превище всього. Вище небес, вище всього Твого творіння, Господь. Твоя любов, вона не має меж, Господь. Алілуя, слава Тобі, Господь, ми величаємо, ми прославляємо Твоє святе ім'я, Господь. Дякуємо за цю любов, яка ніколи не перестає, яка завжди є, Господь. Яка перемагає все. Дякую за цю любов, Господь, яка постраждала за нас на хресті. Що Ти розп'яв свої руки за нас і віддав своє життя, Господь, щоб ми були спасені, Господь. Дякую Тобі. Дякую за цю превелику любов, яку ми не можемо зрозуміти, Господь. Ми тільки знаємо, що Ти нас любиш, Господь. І це дає нам бажання любити Тебе, Господь. І любити людей, Господь. Ми дякуємо за цю любов. Щоб ми є всі тут на цьому місці, щоб ми є спасені, щоб ми є вбиті кров'ю Твоєю, Господь. Дякуємо за цю велику любов. Дякуємо, Господь, ми прославляємо Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь, прошу благослови це служіння. Наповни нас всіх любов'ю Твоєю, щоб ми горіли до Тебе. Благослови пастора, благослови, хто буде проповідати, хто буде співати, хто має вірш, Господь. Ми запрошуємо Тебе, Твою присутність на це місце, Господь. Щоб наші серця горілися в саму любов'ю, що є в Тобі, щоб вона була в нас, Господь. Алілуя, ми прославляємо Тебе, Господь. Слава, ми величаємо Тебе, Господь, бо Ти є достойний. Немає інакшого Тобі. Нема більшої любові, ми славимо Тебе, Господь. Дорога церква, 33-й псалом. Дух Божий нас закликає. Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте Його з 10-струнною арфою, заспівайте Йому нову пісню, гарно заграйте Йому з гучком сурем, щире Господнє слово і кожен чин Його вірний. Будемо з радістю співати і славити нашого Господа. Алілуя!
боюсь, мой Бог со мной. Скрой меня своим крылом, сохрани под сильною рукой. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, Ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, Ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Найду покой в Тебе, Христос. Верю я в могущество Твое. Найду покой в Тебе, Христос. Верю я в могущество Твое. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, Ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, Ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, Ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь, мой Бог со мной. Ми прославляємо Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі, Отець Небесний, за цей великий спокій і мир, який дарований нам Твоєю благодаттю.
І нема значення, як ти нас проводиш на цій землі, чи ми виходимо на гори, чи опускаємося в долини, чи зустрічаємо труднощі, чи проходимо через бури і шторми. Ми піднімаємося понад ці проблеми в тобі і з тобою. Ми проходимо через цю земну долину, і ми радіємо, і мир Божий, який вищий всякого розуму, наповняє душі і серця наші. Тому наше серце заспокоюється в тобі, тому що ти є перемога наша. Ти переміг на хресті. Ти, будучи Богом, став людиною і умалив себе аж до смерті і смерті хресної. Ти, будучи багатим, збіднів, щоб обагатити нас своєю біднотою. І ми дякуємо тобі, тому що через твої муки, страждання і смерть ми сьогодні живі. Ми сьогодні в твоїй церкві. Ми тобі сьогодні поклоняємося. Ми сьогодні радіємо твоїм спасінням. Ми радіємо і славимо тебе, тому що радість наповняє душі і серця наші. Ми співаємо тобі, ми граємо для тебе, бо тому що ти, Бог, достойний цієї слави, достойний честі, достойний хвали, достойний ти подяки. Нам приємно бути в присутності твоїй, з'єднуватися з твоїм Святим Духом, який наповняє нас, і поклонятися тобі у Святому Дусі. Алелуя! Прийми цю ранкову жертву з уст народу Твого, твоєї церкви, яку ти полюбив, яку ти ведеш і яку ти благословляєш. Ми дякуємо тобі за твій Святий Дух. Благослови це зібрання. Ти сказав у слові своєму, що щире Господнє Слово, яке ми сьогодні чекаємо, цього доброго, щирого слова, яке ми прагнемо чути. Ми хочемо пізнавати тебе більше і більше, тому благослови це зібрання. Прийди, Святий Дух, говори через своє слово до нас, збудовуй нас, підкріпляй нас у вірі, поможи, щоб ми залишалися вірними тобі за всяких обставин, щоб ми всю надію клали на тебе, щоб ми любили тебе всім серцем, щоб ми з тобою проходили оці земне поприще. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоє ім'я прославиться в цім зібранні у Твоїй церкві, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, сідайте. Уся земле, покликуй Господу, служіть Господові з радістю, перед обличчя Його підійдіть зо співом. Знайте, що Господь Бог нас учинив, і Його ми народ, та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Вихваляйте Його, та ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рік. Ходіть, заспіваймо Господові, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий, Він цар над богами всіма, що в Нього в руці глибини землі, і Його верхогір'я гірські, що море вчинив Він, і руки Його суходіл сформували. Прийдіть, поклонімося, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив. Поклонимо
Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри. Цей прекрасний ранок, який Господь подарував для нас, я вірю, що ми насолоджуємося єднанням з нашим Господом на цьому місці. І нам приємно бути тут, в Божій присутності, в домі молитви. Слава Богу, за всі Його милості, за Його доброту і за Його любов. І перед нами зараз буде матеріальне служіння добровільних пожертвувань. А Соломон назвав це служіння по-іншому. Він назвав це служіння вшанування Господа. І Слово Боже каже, книга приповістей Соломона, 3 розділ з 9 вірша написано такі слова. «Шануй Господа із маєтку свого, із початку всіх плодів своїх». Я вірю, що нам приємно це робити, нам приємно шанувати нашого Господа, коли ми співаємо нашими устами, коли ми молимося. А зараз час, коли ми можемо вшанувати нашого Господа, участвуючи у матеріальному служінні. Але перед тим, як ми будемо участвувати у цьому служінні, я хотів би закликати кожного присутнього в домі молитви ще до однієї молитви. Можливо, вже дехто скаже, вже було багато молитв, але я хочу нагадати кожному, хто є в домі, молитви. Це є дім молитви, це не є дім слухання, це не є дім відпочинку, а це є дім молитви. І тому давайте ми зараз встанемо на наші ноги, і ми щиро подякуємо Господу за благословіння в матеріальному житті. Я вірю, що Бог дуже сильно благословляє кожного із нас. Бог дає нам все необхідне. Ми маємо достаток, ми маємо благополуччя, ми живемо в країні, яка є одною із найбагатших країн цього світу. Ми маємо можливість працювати і заробляти, і утримувати свої сім'ї. І я хочу, щоб кожен в домі молитви сьогодні це розумів. Це не від нас, це не від країни, це не від президента, це від Бога, любящого Бога, який благословляє твоє життя. І коли ти сьогодні знаходишся в домі молитви, подякуй Богові за все те, що ти маєш, за все цей достаток, який Він тобі дарує у твоє життя. Нехай Боже ім'я буде благословене на цьому місці. Молимось. Алілуя, слава тобі, Ісус. Алілуя, слава тобі, наш дорогий Господь. Алілуя, слава тобі, Ісус. Я приклоняюся перед тобою. Я дякую тобі за все, що ти даруєш, Господь. Алілуя, слава тобі, наш дорогий Господь. У цей недільний ранковий день, коли ми прийшли в дім молитви, Господи, наші серця, вони переповнені вдячністю тобі, Боже мій, за твою велику любов, якою ти рясною мірою виливаєш у наше життя, за твою велику доброту, за твоє милосердя, яке обновилося і в цей ранок над нашим життям, Господи. І перед тим, як ми будемо участвувати у цьому матеріальному служінні, Господи, ми хочемо подякувати, Боже мій, за всі ці матеріальні благословіння, які ти посилаєш у наше життя, Господи. Ми дякуємо тобі, Боже, що ми, прокидаючись зранку, ми, Господи, не переживаємо, чим нам накормити наших дітей, не переживаємо, що їх одягнути, Господи, Боже мій. Ти піклуєшся про нас, Ти даєш нам благословіння, Господи, Ти влаштовуєш наші дороги. Ми маємо достаток, ми маємо благополуччя, ми маємо мир у цій країні. І ми, як віруючі люди, ми розуміємо, Господи, що все це походить від Тебе. Це Ти посилаєш, Господи, це Ти даруєш, Боже. І прийшовши у дім молитви, ми хочемо бути вдячними. Ми дякуємо Тобі за все те, що Ти робиш у нашому житті. За те, що Ти благословляєш нас матеріально, Ти благословляєш нас духовно. Ти привів нас сьогодні, Господи, в дім молитви, де ми відчуваємо Твою присутність і Твою благодать. Ми дякуємо Тобі, Боже, за все, що Ти робиш, Боже. За те, що Ти є такий добрий, любящий Бог. І нам сьогодні є дуже приємно бути в домі молитви. Нам сьогодні дуже приємно бути в Твоїй присутності, Господи. І ми хочемо залишатися в Твоїй присутності. І ми просимо, благослови надалі, благослови це зібрання, візьми у свій уділ, говори своє слово, наповняй своєю присутністю, укріпляй, благослови в ім'я Ісуса, Отець. І ці кошти, які ми будемо сьогодні збирати, Господи, я прошу Тебе, направ ці кошти у правильне русло, Господь. Ти знаєш, Боже, де є потреба. Ти знаєш, де ці кошти, вони послужать для слави Твоєї, для поширення Твого царства. Господи, я прошу Тебе в ім'я Ісуса, благослови. Господи, направ ці кошти, Господи, щоб через ці кошти був Ти прославлений. І
і Твоє святе ім'я було возвеличене. Господи, ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Будь прославлений, будь звеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми маємо одну жертву, загальну жертву. Хай Бог благословить. Номер 950. 950. Тобі, добрий Боже, співати бажаю рожевого ранку, подячний псалом. Я очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом. Я очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом. Чудово всміхається ранішнє сонце, привіт променистий на землю нам шле. Широко відкрилося серця віконце, чекає, що ласка Господня пішле. Широко відкрилося серця віконце, чекаю, що ласка Господня пішле. Мелодія груди мої наповняє, щасливі хвилини в союзі з Христом. На струнах сердечих акорди лунають, хвалою бринять перед Божим лицем. На струнах сердечних акорди лунають, хвалою бринять перед Божим лицем. У серці моєму все спільне змокає, за всяких обставин лунають пісні. З невіру вони до душі не пускають, минає весь день, як куріному сні. З невіру вони до душі не пускають, минає весь день, як куріному сні. Та струни душі виграють серед ночі, чудову гармонію слави й хвали. І Бог закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе й тоді. І Бог закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе й тоді. Слава Богу, церква. Добре бути в домі молитві. Амен. Дякуємо Богові за його милість, за його вірність. Praise God. Today I want to preach about, I want to give you guys a question. Я хочу вам сьогодні задати питання. Do you trust in God? Чи ви довіряєте Богу? Trusting in God, Довіряти Богу. it's not easy. Це не є легко. Especially when we're in certain circumstances. Особливо, коли Бог нас ставить в особливі ситуації. I want to turn to James chapter 1, Хочемо до Якова, 1 розділ, starting at verse 2. з 2 вірша. Consider it all joy, my brethren, when you encounter various trials, knowing that the testing of your faith produces endurance. And let endurance have its perfect result, so that you may be perfect and complete, lacking in nothing.
Consider it all joy, it says in the beginning of the verse. Verse 2. Пише, майте, брати мої, повну радість. What does joy mean here? Joy means the awareness of God's grace. Що таке радість? Радість це є знати, що Божа благодать є з тобою. To delight in God's grace. Мати радість в Божій благодаті. That's what joy means here. Це що означає радість. And James is telling us to delight in God's grace when you encounter various trials. Яків каже нам радіти в Божій благодаті, коли ми переходимо всякі різні випробування. Does this make sense? Чи це чи має смисл цьому? It's hard when you're in certain troubles and trials in your life, and here James is saying, consider it joy. Це дуже тяжко, коли ми проходимо всякі різні випробування, але тут Яків каже, майте повну радість. Who here has joy right away when they encounter a trial? Хто тут має радість, коли ми проходимо всякі випробування? That's what I thought. It's very hard. Це дуже тяжко. And the question remains, why should we consider it joy? І питання є, чому нам думати, чому нам мати цю радість? It shows that God is testing our faith. І це показує, що Бог випробовує нашу віру. Our faith in Him. Нашу віру в Нього. And deeper than that, it tests our faith if we will trust in Him. І ще глибше Він випробовує, чи ми маємо віру, чи ми повністю Йому довіряємо. God is testing our faith, and if we are willing to trust Him in the midst of difficulty. Бог випробовує нашу віру, чи ми будемо повністю Йому, будемо вірити Йому, коли ми будемо проходити через ці випробування. And today I want to speak a little bit about what trusting God means and how we can bring joy. І сьогодні я хочу трошки поговорити, що це означає довіряти повністю Богу і робити це з радістю. First off, we need to find out what is the difference between faith and trust. Перше, нам треба знати, яка є різниця між довірою і вірою. Hebrews 11, verse 1. Євреї 11 розділ, перший вірш. Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Faith is the assurance of things hoped for. Віра то підстава сподіваного. We all have our faith in God, amen? Ми всі маємо віру в Богу, амінь. We all have faith that He is alive. Ми всі маємо віру, що Він є живий. He created us. Він нас створив. Though we may not see Him, we know that He is there. Ми хоч його не бачимо, але ми знаємо, що Він є тут. We know that God is in our midst right now with us, І ми amen? знаємо, що Бог є навіть тут серед нас. And that's faith. І це є віра. Faith is the assurance of things not seen. Віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. And the next step of our faith is trust. І наступний крок нашої віри – це є довіра. Trusting in God's promises. Довіряти Божим обітницям. That's what trust is. Це якраз що є довіра. Trusting that God will get us through everything. Довіряти, що Бог через нас все проведе. Trusting is just, it's a result of our faith. Це результат нашої віри, це довіра. It's like the next step in our faith. Це є наступний крок нашої віри. And it's interesting in James 2, І в Якова 2 розділі пише. it says that even the demons believe in God. And Пише, they що навіть демони вірять, і вони теж тремтять перед Богом. And I believe that that's saying that it's not enough just to have a faith that's just a shallow faith. Я вірю, що це означає не просто мати таку віру, таку поверхню, But it's having a faith trusting in God. але це мати віру, довіряти Богу повністю. The testing of your faith, as I said earlier in the verse. І це випробовує нашу віру. Now I want to get into what trust is. Я хочу трошки глибше подивитися, що таке є довіра. Proverbs chapter 3, Приписи Соломона, 3 розділ, verses 5 and 6. 5 і 6 вірші. If you don't have this highlighted in your Bible, highlight it. Якщо у вас це не є прикреслено в Біблії, то зразу зараз підкресліть. Trust in the Lord with all your heart, Надійся на Господа всім своїм серцем, and do not lean on your own а understanding. на розум свій не покладайся. In all your ways acknowledge Him, and He will make your path straight. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. We as Christians need to trust in God. Нам, як віруючим, нам треба довіряти Богу. And the first step to trusting Him is trusting Him with all of your heart, І перший крок довіряти Йому – це довіряти всім своїм серцем, as it says in the verse. так як пише в вірші. And God wants the first place in your heart. І Бог хоче саме перше місце в своєму серці. He wants you to rely only upon Him. Він хоче, щоб ти тільки довіряв Йому. And that means giving Him all of your І heart. це означає все повністю своє серце Йому віддати. And how do we give Him all of our heart? Як це ми робимо? In Matthew
Anybody remember what Jesus says? Чи хтось пам'ятає, що Ісус сказав? Love the Lord your God Люби Бога свого with all of your heart. всім своїм серцем. Love the Lord your God with all of your heart. Всім своїм серцем люби Бога. That's a very vital point in trusting in God. First, we have to love Him ourselves. Це дуже перший важливий крок, щоб довіряти Богу. Let's say, for example, that somebody wants to take your car out for a drive. Наприклад, хтось хоче вашу машину взяти і проїздитись на ній. Let's say one of the dads here, your son is like, Dad, give me the keys. Скажімо, один тут батько якийсь є, і син каже вам, тату, дайте мені ключі. What would you say to him if he's, let's say, 10 years old? Що б ви сказали йому, якщо йому 10 років? Ви йому довіряєте? You guys have faith in Ви him? кажете, You guys have faith that he's going to crash your car? що ви маєте віру, що він вам машину там You зробить. guys, dads, you know that your son does not know how to drive. Ви знаєте, батьки, що ваші сини, вони не знають, як їздити. And we could take that even deeper in a relationship. Let's say somebody tells you to, let's say you're walking down the street Скажімо, ми йдемо по дорозі, and somebody randomly comes up to you, jump down this hole. і хтось собі скаже, підходить і каже, скачи сюди яму. You wouldn't do it. Ви б це не робили. You don't know the person. Ви не знаєте, You don't know their ви не intentions. знаєте, що вони хочуть від вас. But with God, we always know His Але intentions. з Богом ми завжди знаємо, які Він має наміри для нас. We know that He wants the best for us. Ми знаємо, що Він хоче тільки найкраще для нас. And some people even go to the extent of saying, trust no one. А якісь люди навіть взагалі кажуть, що нікому не треба довіряти. And why do they say that? А чого вони так кажуть? Because people change. Бо люди міняються, But God never але changes. Бог ніколи не And міняється. He is the same today, yesterday, and Він tomorrow. вчора, сьогодні, навіки той самий. He is always the same. Він завжди той самий. And that's why trust is trusting in His promises and that He will never change. То, що ми довіряти Його обітницям, що Він ніколи не поміняється. That is the ultimate trust in God. Це є саме найбільша довіра Богу. But it doesn't happen unless we actually know His heart. Але це ніколи не станеться, якщо ми просто не знаємо Його серця. And that's why it's important to love the Lord your God with all your heart. І точно це є важливо любити Бога всім своїм серцем. Because if you don't love God, then how do you know God? Бо якщо ти не любиш Бога, як ти можеш знати Бога? How can you trust a God that you don't even know? Як ти можеш довіряти Богу, якщо ти навіть його не знаєш? So the first step is trusting Him with all of your heart. То перший крок є довіряти йому всім своїм серцем. And in the verse it says, do not lean upon your own understanding. І пише, не надійтесь на своє, на розум свій не покладатися. God has a plan for each and every single one of us. Бог має план для кожного з нас. And a lot of times it's hard to understand that plan. Багато разів ми не розуміємо цей план для нас. We go through different periods of ups and downs in our life, Ми проходимо через всякі різні випробування в нашому different житті, sorts of pains, різні печалі. and sometimes even doubting God. І часом ми навіть не довіряємо Богу. Peter, when Jesus told him, come up to me in the water, Ісус, коли сказав Петрові, підійди до мене в воді, he did. Peter went to Jesus. Петро зразу пішов до Ісуса. He had fear and doubt once he hit the water and he started sinking. В нього вже страх був і вже недовір'я, коли він вже впав в воду. And if we lean upon our own understanding, it shows God that we don't trust Him, but we doubt Him. Якщо ми довіряємося на свій розум, то ми показуємо Богу, що ми йому не довіряємо. And what do we know if we trust in ourselves? А що ми знаємо, якщо ми на себе покладаємося? Let's be honest, we don't know what's going to go on tomorrow in our lives. Якщо так справді буде дивитися, ми навіть не знаємо, що завтра We стане. don't know if we're going to get into a car accident Ми не after знаємо, church, чи попадемо в аварію якусь. but God knows everything. Але Бог все знає. And He knows what our life is going to be like in 5 years, 10 І years. Він знає, яке наше життя буде через 5-10 років. And that's why we need to lean upon Him and Тож not our нам own треба understanding. довіряти йому, а не на наш розум. And the third point, in all your ways acknowledge Him, and He will make your path straight. Пізнайте, ще раз. Proverbs 3. Пізнайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Acknowledging God means to know that He's in control. Пізнавати Бога – це знати, що він є в контролі. It's knowing that He is in control of your life. Це знати, що він все контролює твоє життя. And to remember that He has authority over everything. І пам'ятати, що він має авторитет над всім. Colossians 3:17. Колосянам 3:17. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богові і Отцеві. In all your ways, acknowledge God. В всіх своїх стежках Give God the glory дайте Богу славу. in all that you do, and He will make your path straight. В всіх своїх дорогах, і він зробить твоїми стежками прямими. And I think the main thing with trust is knowing that
Without God, we are nothing. І довіряти Богу – це теж знати, що без Бога ми нічого. We believe that God is there, Ми віримо, що Бог є тут. but do we trust that He's in control? Але чи ми довіряємо Йому, що Він все має під своїм контролем? And will we give Him everything? І чи ми все Йому віддаємо? Will we give Him all of our full trust or just half of it? Чи ми віддаємо всю нашу довіру, чи тільки половину? I believe that there's no way to trust somebody halfway. Я не вірю, що можна так комусь довіряти тільки на половинку. You have to be all in. Треба повністю And довіряти. that's what God wants. That's why He says, Так Бог хоче від нас. That's why He says, don't lean on your own understanding. То, чому Бог каже, не покладатись на свій розум. Acknowledge Him, He'll make your path straight. І Він випростає твої дорожки, якщо ти будеш на нього покладатися. And that all comes with trusting in Him, І це все приходить, щоб довіряти Йому with your whole heart. всім серцем. Psalms 37, verses 4 and 5. Psalms 37, 4 and 5. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord. Trust also in Him, and He will do it. Verse 4. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твоє серце бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. Next thing I want to get into is, what is the biggest thing even in my life that I find hinders me from trusting in God? Те, що я бачу, мене зупиняє в моєму житті, щоб покладатись повністю на Бога. I believe it's the same for a lot of us, is Я pride. вірю, це всім для нас однаково, це є гордість. Pride that we know what is best for us. Гордість, що ми думаємо, що ми знаємо найкраще, як для себе. Living with a prideful heart, thinking we can do it all on our own. Жити з гордим серцем, і ми думаємо, що ми все можемо самі робити. In James it says, God is opposed to the proud but gives grace to the humble. Яков пише, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. He gives grace to the humble. Він дає благодать смиренним. Do you remember what joy means? І чи ми пам'ятаємо, що таке радість є? Delighting in God's grace. Це є перебувати в Божій благодаті. And how can we have God's grace if we're having pride in our hearts? Як ми можемо бути в Божій благодаті, якщо в нас є гордість? God is opposed to the proud. Бог противиться гордим. That's some powerful words. Це такі дуже сильні слова. And like I said earlier, God wants all of you to trust in Him. І так, як я казав, Бог хоче, щоб ти повністю на нього покладався. To not let pride seep into your life. І не дозволяти, щоб гордість приходила в твоє життя. Because if it does, Якщо вона приходить, then it ruins that trust that we have in God. тоді ми вже не маємо довіри в Бога. And we start giving Him parts and pieces of our life and not everything. І ми не все даємо Богу, а тільки частинки. And the last thing I want to touch on is how does God test our trust in Him? І як Бог, Він випробовує нашу віру. And the answer is through trials. І це є через випробування. Like we read in the beginning, James 1. Як ми прочитали в Якова 1 розділі, God tests us through trials. Бог випробовує нас через всякі He медичні tests our випробування. faith and our trust in Him. Він випробовує нашу віру і довіру в нього. The question remains, why does God do this? І питання, чому так Бог робить? Because God wants our faith in Him to be genuine. Бо Бог хоче, щоб наша віра в нього була повністю довірна йому. He wants it to be real. Він хоче, щоб це справжня була віра. He doesn't want us to look at Him as just some God up there. Він не хоче, щоб ми просто дивилися на нього, як, о, якийсь там Бог є. But He wants us to know Him in Але our Він хоче, hearts. щоб ми його знали в нашому серці. He wants our faith in Він Him to хоче be нашу genuine. віру, щоб була у нас справжня, правдива. 1 Peter 1, verse 6 and 7. 1 Петра, Verses 6 and 7. вірші 6 і 7. So be truly glad there is a wonderful joy ahead. Even though you must endure many trials for a little while, these trials show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold, though your faith is far more precious than mere gold. So when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise and glory and honor in the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. Тішіше з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу з проявлення Ісуса Христа. Our faith is being tested as fire tests and purifies gold. Наша віра випробовується так, як золото
воно проходить теж це очищення. We always have to remember when we're going through a test, Ми завжди маємо пам'ятати, що коли ми проходимо через there's випробування, something so much greater God has in store for Бог us. має щось таке набагато більше для нас після цього And випробування. it's hard to see it sometimes. Це зараз тяжко бачити це, коли ми є під час випробування. But that's why we rely upon His grace. Але то, чому ми довіряємо на Його благодать. And we trust in Him. І ми довіряємо Йому. And we don't let that pride come into our І lives. ми не дозволяємо, щоб гордість приходила в наше But життя. we humbly say to Him, God, we trust in you. А ми смиренно приходимо до Бога і кажемо, Бог, ми віримо в God, I Тобі. trust in you. І ми довіряємо Тобі. And we have to remember that the Lord is always with us. І пам'ятати, що Господь є завжди з нами. Psalms 37:24, it says the Lord holds him in his hand. The Lord holds you in his hand. Що Бог тримає тебе в своїх руках. He is always there holding on to Він є you. завжди тут, і Він завжди тебе And he тримає. will never let go. Він ніколи не відпустить. Even when we're unfaithful, he is still Навіть faithful. коли ми Йому не є вірні, Він є завжди And вірний. when we don't trust in him, Навіть коли ми Йому не довіряємо, he's still there for Він є us. все одно тут з That's such нами. a comforting truth І to це know. так приємно таке знати таку правду. It's a lot harder for us in our lives if we don't rely upon him. І це багато буде тяжче нам в житті, якщо ми не будемо довіряти Богу. And if we allow pride to come in and take over, Якщо ми дозволяємо, щоб гордість приходила і все брало верх, in the end, it won't be as great as God has це не planned for буде us. так добре, як Божий план для нас. And back to considering it all joy. І назад ми приходимо до цього пункту, щоб все мати всю цю радість. Considering it joy. Щоб мати цю радість. Having joy when we're going through pains. Мати радість, коли ми переходимо всякі випробування. Because we know that God is preparing us for something so Бо much ми знаємо, що greater. Бог підготовлює нас до щось більшого. Something so much greater that we don't even see. Щось таке надзвичайно велике, що ми навіть цього не бачимо. Consider it joy when you go through trials. І майте повну радість, коли ви проходите через всякі випробування. Because you know that God is testing your faith and trust in Him. Бо ми знаємо, що Бог випробовує нашу віру і нашу довіру в нього. Consider it joy because whatever is at the end of the trial is so great we cannot imagine it. Майте таку повну радість, бо це, що в кінці буде результат, таке надзвичайне, що ми навіть не можемо собі уявити. Consider it joy because God has made plans to prosper you and not to harm you. Майте повну радість, бо Бог має обіцянку, що Він хоче, Prosper you and not to harm you. щоб ти був успішним. Jeremiah 29:11. That's Це what that's Єремія 29 розділ 11 вірш. Consider it joy because God's grace is sufficient. І майте повну радість, бо Божа благодать є якраз те, що нам треба. And He will take you through everything. І Він через це нас проведе. Consider it all joy because God loves you Майте повну радість, бо Бог вас любить, and He cares for you. і Він дбає про вас. He cares for you. Він дбає. And consider it all joy because through the trial І майте повну радість, бо через випробування we may become perfect and complete, ми можемо стати цілими з ними і досконалі, lacking in nothing. і не маючи ніякої недостачі. By God's grace, По Божій благодаті we can have that joy. ми можемо мати цю радість. And I believe that all of us need to have that joy in our lives. І я вірю, що всі ми з нас маємо мати цю радість. And the reason why I'm sharing this today, І чому я сьогодні це вам... I had a different sermon prepared, but as I was sitting down, that trial started in my life. Я мав мати зовсім взагалі іншу проповідь, але як я тільки почав складати цю проповідь, I got an email about something, випробування прийшло, мені імейл прийшов, and I just started, I didn't know what to do. і щось сталося, я просто не знав, що робити. But then I remembered throughout the week, I was just thinking about this passage. Але тоді я згадав, що під час тижня я думав про цей віршик, Consider it joy. що майте повну радість. Though we may be going through trials, Хоч ми переходимо всякі різні I know випробування, that God will get me through it. я знаю, що Бог мене проведе. And I know that He has something great in Я store знаю, for що Він me. має щось велике для мене. And I know that for each and every one of Я знаю you, для кожного з вас тут. whatever you're going through right now, Через що ви проходите? trust in Him Довіряйте Богу. and just have that grace of God overflow in your І life. майте, щоб ця Божа благодать просто переливалася в And вашому have that житті. joy in His, І мати цю радість. the joy in your salvation. Радість спасіння. The joy of the Lord may be in your hearts. Радість Господа, щоб було в ваших серцях. That joy can be found in His grace. І ця радість може бути знайдена в Його благодаті. And that joy that He offers lasts forever. І ця радість, яку Він пропонує нам, це навіки. It's not just a happiness or something that we get
for a few seconds, Це не просто така радість на пару секунд. but it's something that lasts forever. Це є таке, що воно в нас завжди. And one more verse to finish off, І ще один вірш. John 15, Івана 15, verse 11. 11 вірш. This is Jesus speaking. Це Ісус говорить. These things I have spoken to you, so that my joy may be in you, and that your joy may be made full. Це я вам говорив, щоб моя радість була в вас, і щоб повна була ваша радість. Jesus has left his joy with us. Ісус лишив свою радість з нами. And our joy may be made full in him. І наша радість може в повноті бути в In ньому. that chapter it talks about abiding in the vine. І в цьому розділі тут говориться, щоб перебувати на галузі. And I think that could also mean trusting in him. І це також означає, щоб довіряти йому Trust повністю. in the vine, Довіряти цій галузі. and your joy may be made full. І ваша радість буде повна. I just pray that each and every single one of us will remember this when we go through trials in our lives. Я молю, щоб всі ми це пам'ятали, коли ми будемо проходити через всяке випробування в нашому житті. Always be joyful. Завжди мати цю радість. And remember that God loves you. Пам'ятай, що Бог вас He любить. cares for you. Він дбає про вас. And his grace is sufficient. Що Його благодать нас завжди покриває. And it's free. І це безплатно. God's grace is sufficient. Божа благодать завжди покриває. And may the peace and the joy of God guard your hearts. І хай мир Божий застерігає ваші серця. Amen. Амінь. Світ співа Богу Творцю, слава, слава, за всю любов, за всю красу, слава, слава, слава Христу, Осанна, прославте Творця, співайте всі люди землі. Як це прекрасно навкруг, це ваш Христос кращий друг. Землю створив, Він нас полюбив, небо для нас відкрив. Слави достойні Він всіх, кров'ю своєю землі. Славте Отця, Бога Творця, радуйтесь без кінця. На світілках Божу любов бачу, бачу, з усіх сторін Богу псалми чую, чую. Слава Христу, Осанна, прославте Отця, співайте всі люди землі. Як це прекрасно навкруг, це ваш Христос кращий друг. Землю створив, нас полюбив, небо для нас відкрив. Слави достойні ви всі, кров'ю своєю землі. Славте Отця,
Мир вам, братья и сестры. У меня немного времени, поэтому я буду говорить быстро. Вот. Я думаю, все хорошо понимают мою речь. Меня зовут Александр, я приехал с Новой Жизни. Это миссия «Новая жизнь». Медленно и внятно. Тогда я воды попью. Я приехал с миссией «Новая жизнь». Это штат Миссури и вторая площадка у нас в Неваде. Штат Невада. 2 реабилитационных центра. 2 реабилитационных центра у нас в России, под Санкт-Петербургом. Эту работу Сергей Матевосян начинал в 1995 году, и уже 22 года мы работаем на этой ниве. Нива непростая, и полностью согласен с братом, который говорил Слово Божие передо мной, и с радостью, и со всеми этими вещами полностью согласен. Это все нам надо для того, чтобы сделать то призвание, которое Бог положил на жизнь каждого из нас. Аминь. У каждого из нас, как у человека Божьего, как у дитя Божьего, есть призвание. Кто согласен со мной? Не все согласны. Та сторона вообще не согласна. У каждого есть призвание на жизнь. Скажи аминь на это. У каждого человека есть призвание. У тебя есть, ты дитя Божие, у тебя есть призвание, то, что Бог положил на твою жизнь. Веришь ты в это или нет, это есть. Бог положил на тебя печать, и у тебя есть тот план, который Бог положил на твою жизнь. Однажды в мою жизнь этот план пришел. Я родился в неверующей семье и жил безбожной жизнью. Я не буду много рассказывать об этом мусоре, об этой грязи. Я хочу сказать одну вещь. Когда я умирал, Бог видел меня. Когда я дошел уже, знаете, до самой крайней такой точки, когда мне уже было 20-21 год, и моя жизнь должна была закончиться, как жизнь обычного наркомана, я должен был где-то умереть, Бог свой план открыл в моей жизни. Я доехал до реабилитационного центра с помощью моих родителей, они помогли мне доехать до новой жизни. Это было 18 лет назад. Божье определение исполнилось в моей жизни. С 12 лет я уничтожал свою жизнь. Мне было 12, когда я оступился, и до 21 года я убивал себя. Вы знаете, я сегодня утром читал одно местописание, где, вы помните, это Евангелие от Луки, где Иисус воскрешает единственного сына у вдовы. Помните эту историю? Вы знаете, я был вот тот парень, вот тот мальчик, вот тот парень, который был, может быть, я не единственный, у меня есть еще сестра, но я умирал. Или даже можно сказать, что я уже как будто бы заживо лежал в этом гробу, и не было никакой надежды. Но Христос прошел мимо. Христос не прошел мимо. Помните, как в той песне «Добрый самарянин мимо не пройдет», да? Я не знаю, вы поете этот псалом, мы поем, мы любим его очень. То Христос не прошел мимо меня и спас мою жизнь. Это было больше 18 лет назад. Я остался служить на миссии «Новая жизнь», и у меня есть семья, я сегодня приехал с сыном, моему сыну 12 лет, у меня еще есть 2 девчины, супруга тоже прошла программу. Вы знаете, за 22 года прошло уже 1200 человек эту программу и освободились от этой демонической зависимости. Многие реабилитационные центры открылись после этого выпускниками центра, и эта работа продолжается. Но это не все. Я не могу сказать, что мы уже чего-то достигли, я не могу сказать, что мы уже, вы знаете, что мы уже можем царствовать на этой земле. Я не могу так сказать. Иногда мне говорят: ребята, почему ты так проповедуешь, почему ты так говоришь, как будто бы ты как-то по-военному настроен. А я хочу сказать вам, дорогая церковь, дорогие братья и сестры, мы находимся на войне. Мы находимся на духовной войне, где дьявол ищет, как поглотить. Он ходит, как рыкающий лев, чтобы поглотить. Он не ищет людей, которые и так находятся у него там, в его царстве. Он ходит и ищет поглотить тех, кто свою жизнь отдали однажды Христу. Он ищет поглотить детей Божьих, он ищет поглотить молодежь. Для вас не секрет, наверное, что такие центра, как наш центр, еще, может быть, я думаю, здесь рядом с вами есть центра, наполняют дети верующих родителей. Приезжают на программу дети верующих родителей, их еще принято называть ДВРовцы.
Это наш проигрыш. Я не хочу, чтобы мой сын приехал потом на программу в какой-нибудь реабилитационный центр. Поэтому я сейчас буду делать все, что я могу в моих силах, чтобы мой сын не приехал потом на программу. Церковь Божия, это призыв к вам. Сегодня вы также можете вставать в эти ряды и помогать. Вы можете вставать в эту духовную войну, в эту духовную брань. Сейчас не время царствовать, сейчас не время жить как бы... Сегодня хорошо мы сказали, пастор сказал, что Иисус, Он заплатил полную цену. Он полностью себя расточил, Он заплатил полную цену за каждого из нас. Я думаю, что если бы, когда центр начинался, я не начинал центр, сразу говорю, я подвязался к этому служению 18 лет назад. Сергей, когда начинал этот центр, и они спускались в эти подвалы и доставали этих людей, от которых смердело, от которых пахло, которые были уже, знаете, просто как переработанный вот материал, они лежали в этих подвалах. Слава Богу, Бог дал им милости, дал им благодати, дал им помазание, дал им быть верными тому призванию, которое Бог положил на их жизнь тогда. И они пошли, спустились и начали поднимать этих людей. Если бы они начали бы жалеть себя, я думаю, что я бы никогда не спасся. Если бы они часто брали бы выходные в своем служении, я бы никогда бы не спасся. Я не хочу тебя ничему учить. У вас есть пастора, есть служителя, которые вас учат и наставляют. Я не хочу этого делать. Я служитель, рядовой служитель реабилитационного центра «Новая жизнь». Я сегодня хочу тебе сказать, что мы проигрываем в этой войне. Хочешь ты это слушать или не хочешь, мы проигрываем в этой войне. Дьявол ворует нашу молодежь. И потом эта молодежь либо умирает, либо, дай Бог, чтобы они доехали до каких-то программ или спаслись. Потому что этот мир приносит полное безумие. Дьявол хочет скрутить молодых людей, предлагая им этот мир, чтобы они попробовали этот мир. Но Бог предлагает другое. Молодые люди, вы сегодня со мной здесь? Мне было 22 года, когда я встал на колени. У меня была работа, у меня был карьерный рост, у меня было все, что я должен был в жизни получить. Я был уже христианин. Но я услышал призыв от Бога на полное время служения. Мне было 22 года, мне не было 40 лет. Мне было 22 года, я был молодой человек. И я сказал: Господь, я слышу Твой призыв. Я слышу, что Ты призываешь меня. Я оставил работу, оставил все эти вещи. Бог дал мне этой милости. Я понимал, что я не живу так, как здесь написано. Не соответствую тому, что здесь написано. Это было 17 лет назад. И Бог дал мне милости, и дает до сих пор милости, и по милости Божией двигаюсь. И таких, как я, на миссии у нас 100 человек. Ну, здесь немного, в России в основном. Здесь у нас на миссии немного людей. Я имею в виду те, кто находится в служении. У нас 3 семьи находятся в Миссури, и 2 семьи находятся в Неваде. И нам нужны труженики. Нам нужны эти волонтеры, нам нужны эти люди, которые встанут рядом с нами, возьмутся за этот плуг. Все, что надо взять, это просто взять часть этого плуга. Кто понимает, что такое плуг? Это чем землю пашут. Просто встать и смотреть вперед, и идти, и там нету конца и края у этого поля. Там нету ни конца, ни края у этого поля. Надо его плужить, пахать и пахать. И когда мы проходим чуть-чуть, мы оборачиваемся назад, как будто бы мы ничего не пахали. Там уже все заросло, и опять какие-то сорняки вырастают, и опять надо пахать, и надо опять еще раз пахать. Если кто-то молится, молитесь за нас. Нам нужна молитвенная поддержка. Нам нужна молитвенная поддержка, потому что много труда. Если кто-то хочет приехать и побыть с нами, потрудиться с нами, можете приехать. Мы сейчас строим, у нас 2 проекта больших здесь в Миссури. Мы строим здание для семейных работников, кто с детьми. И сейчас мы уже перешли такую стадию, когда надо делать фрейм, делать крышу. Кто-то, если хочет приехать, помочь, потрудиться, может быть, помочь материалом, рады будем встретить всех. Если есть у кого-то проблемы, если есть у кого-то нужда, и кому-то нужна конкретная помощь, не стесняйтесь. Не позвольте дьяволу замкнуть ваши уста. Не прячьте эту проблему. Подойдите, я буду стоять в фойе после собрания.
У меня есть информация о нашем центре. Если нужна какая-то консультация, если надо с кем-то поговорить, не стесняйтесь. Я сегодня здесь для этого, чтобы как-то поучаствовать, чтобы как-то послужить в жизни этих людей. Пусть Бог благословит. У меня есть с собой наша продукция, как всегда мед, как всегда майки. Это все идет на поддержку нашей миссии. Вы можете подойти, приобрести. Оно все пойдет нам на помощь. Пусть Бог благословит. Спасибо, что позволили быть с вами. Прошу прощения, если я кого-то чем-то задел. Пусть Бог благословит пастора, благословит служителей, вашу молодь. Я знаю, что у вас такая активная молодежь. Я был здесь у вас на молодежном служении в пятницу. Как-то в одну из пятниц или в субботу. Неважно. У вас такая хорошая молодежь, горячая молодежь. Пусть Бог благословит. Не охладевайте, молодежь. Вы слышите меня? Вы тогда ездили на Гаити или на Мексику, куда вы ездили? Вы выходили, свидетельствовали, и ваши глаза горели. Я видел огонь в ваших глазах. Вам это понравилось в тот раз. Это было какое-то время назад. Не ослабевайте, не останавливайтесь. Возгревайте это внутри себя. Не позвольте дьяволу предложить вам красоты этого мира. В этом ничего красивого нет. Там пропасть, обман и смерть. Бог предлагает другое. Он предлагает жизнь и жизнь с избытком, но во Христе. И нет ничего лучше, чем посвятить свою жизнь на полное служение Богу. Пусть Бог благословит. Спасибо.
Брати і сестри, давайте всі разом скажемо слава Богу. Великий Бог, який дарував нам сьогодні життя, і найцінніше, що до цього часу, до цього ранку Він нас благословляв і дозволив нам війти в Його святу присутність. Алілуя, слава Йому! Я хочу, щоб кожен із нас розумів, що кожного разу, коли ми приходимо в дім молитви, ми повинні розуміти, що ми входимо в присутність Божу. І тому ми повинні готувати себе для того, щоб чути Слово, чути серцем, приймати це Слово і роздумувати над ним, тому що Слово Його – це життя наше. І воно навчає нас тому, наскільки ми повинні цінувати всім тим, що сьогодні ми маємо на цій землі. Найголовніше – це те, що ми маємо спасіння і прощення. Це те, що в чужій країні Він не покинув нас, но є з нами на всякому місці. Я прочитаю Слово Боже, і ми з вами пороздумуємо. Перше місце, яке я буду читати, це є Євангеліє від Святого Івана, 4 розділ, і буду читати з 4-го вірша. «І потрібно було Самарії йому переходити, тобто Ісусу. Отож, прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Якова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці. Було коло години десь 6-ї, надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: дай напитись мені, бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитись від мене самарянки, запитує, бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б ти знала, ти Божий дар, і той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ісус відповів і сказав їй: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду живу, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води. Тільки половина цього вірша. Дорогі брати і сестри, це все сталося багато століть назад, коли Христос, повертаючись через Самарію, був зморений. І самаряни – це були іноземці, які походили від асирійців, і вони прийняли п'ятикнижжя Моїсея і свого роду теж поклонялися Богові, наскільки вони в тому часі розуміли. Но попри це все, як би воно не було в цьому житті, Христос ніколи нікого не обходив. Ніколи і нікого. Тому, йдучи, сівши край криниці, зморений дорогою, і чекає. Брати і сестри, як ви думаєте, буває таке, щоб Христос не знав, що має прийти ця жінка туди? Як ви думаєте, знав він чи не знав, брат мій сестра? Скажи так чи ні? Так, амінь. Він знав, що прийде жінка. Це прийде пастор, священник, левит? Ні, він знав, що це просто прийде жінка, яка практично вже нікому не потрібна була. Но він, сівши, зморений з дороги, учні пішли в місто купити їжу, а він сів край цієї криниці і чекає. Я не знаю, не був біля цієї криниці, але читаючи довідник Гілея, кажуть, що вона ще є 30 метрів глибини і 3 метри завширки. І він сів і чекає, не маючи ні черпака, ні нічого. Він чекав на цю жінку. Коли прийшла жінка, подивившись на неї, він почав з нею розмову: дай напитись мені. Дай мені сьогодні напитися води, бо я зморений. Я хочу цієї води з цієї криниці, яку колись викопав раб, можна сказати, Яків, який знав живого Бога, який поклонявся йому.
Жінка здивувалася, тому що каже, як ти, бувши юдеянин, просиш у мене напитись, коли в загальному юдеї не общаються з самарянами. Що ти робиш? Чому ти так поступаєш? І Христос каже, якби ти знала, хто з тобою говорить. Якби ти знала, хто з тобою говорить. Дорогі мої брати і сестри, перший брат, проповідуючи проповідь, він сказав такі слова, що в нього була проповідь підготовлена інша. Амінь, так було. І він каже, що сталося, і поміняв йому Святий Дух проповідь. І слухаючи його проповідь, я дивлюся те, що сьогодні Дух Святий спрямовує церкву на радість. Амен, геменалайт. Радість. Чому сьогодні Бог хоче сказати тобі про радість? І сьогодні мені. Чому Бог починає використовувати брата, міняючи йому проповідь? Тому що йому важливо, щоб сьогодні йшло одне за другим повідомлення, що радість вона не повинна ніколи губитися в церкві Його. Тому що ми омиті кров'ю Ісуса. І це найбільша радість за всю, яку ми сьогодні маємо з вами. То чи є сьогодні право церкві сумувати? Ні в якому разі Бог не дає нам такої можливості, хоча є долина, якою ми проходимо, і не раз приходить сум. Но радість, спасіння і Його присутності в Святому Дусі, вона не дає нам повністю заслабнути на цьому, но Він надимає і піднімає церкву свою, даючи їй розправити крила віри і зрозуміти, що сьогодні церква – це є світло на цій землі. І тому місце, яке сьогодні я читаю, посвідчення брата, воно було коротеньке, но чітко сформульоване для того, щоб ми зрозуміли, з чого може підняти Господь людину і що може створити як цей горшечник. То чи сьогодні оцінюється нами любов і милість Божа? Тому, прийшовши до криниці, він просто сів. Мій брат і сестра, я сьогодні хочу задати тобі і мені питання, і для себе також. Мій брате, сестру дорогая, сьогодні Христос сидить біля криниці, яка має бити, з якої має йти живая вода. Чи сьогодні, мій друг і брат і сестра, ти маєш живую воду, так говорить Дух Святий? Чи сьогодні ось ця живая вода виходить із уст наших, і чи вона йде у вічне життя? Сьогодні він зморений, сівши край цієї криниці, і він жажде цієї води. Написано в місці в Слові Божому, я ще коротенько зачитаю. Це також продовження Івана, 7 розділ, 37 вірш. Каже, а останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Брат мій, сестра, коли останній раз ця живая вода текла з наших уст? Скільки сьогодні сидящих на цьому місці втратили Святого Духа? Сьогодні Господь повертає нас до того, щоб ми переглянули свої відносини, тому що втрачається радість, коли втрачений Дух Святий. Чому Давид почав плакати і казав, Господь, не відніми Духа Святого? Чому він розумів, що це є важливо сьогодні, у ці останні дні нашої церкви на землі? Господь хоче, щоб церква Його, вона була сильна, тому що вона омита кров'ю Його. І Він зробив нас білішими від сніга, слава Йому. Тому сьогодні, мій брат і сестра, Він стоїть край криниці нашої. Сьогодні Він заглядає в твоє і моє серце. Що в ньому лежить сьогодні? Чи може з цього серця потекти живая вода? Чи може сьогодні з цього серця потекти ось ця вода до розлива, щоб сьогодні, дивлячись на церкву, на народ Божий, народ пив цю воду і розумів, щось є нове, можна жити по-новому, можна змінити свою долю. Батьки дорогі, я знаю, що ви працею зморені. Я знаю, що порою ми приходимо з роботи і не маємо сил толком схилити коліна і прославити Господа. Ми не чуємо, як ця вода тече. І з кожним днем цієї тяжкої праці ми починаємо залишати церкву. Чим? Тому що ми стараємось прийти хоча б раз у неділю. Но це не є вихід у житті християнина.
Сьогодні Дух Святий закликає нас до того, щоб ми зрозуміли, що ми втрачаємо більше від того, що отримаємо від цієї землі, тому що вона тільки дочасна для нас. І Святий Дух, це джерело, воно буде піднімати нас від землі до неба. То чи піднімемося ми сьогодні? О, мій брат і сестра, тому завжди є вихід. Христос не тільки докоряє, Христос любить, Христос обновляє, тому Він сів край криниці, і Він розмовляє з тією жінкою, і Він її не обійшов. Хоча знав, що вона мала чоловіків, і з яким живе, це теж каже не чоловік. Правду ти сказала. Сьогодні скажи Христу правду. Скажи, що сьогодні ми зморені. Сьогодні нам потрібно, Господи, Твоя сила. Нам потрібно, щоб Ти поміг нам очистити це джерело, би воно забило цією холодною водою. Щоб сьогодні ми возрадувались, знявши свої руки до неба. Щоб сьогодні ми почули, що таке є гарячі сльози покаяння і радості. Коли останній раз плакала ти, дорога мати і батько, крім того, коли бачимо, як наші діти падають, тоді починаються сльози. А коли останній раз, ідучи в дім молитви, ми раділи? Чи приходимо сьогодні ми в радості, про яку сьогодні проповідувалось так багато? Радість, яку дає Бог, і Він дає без кінця її. Він дає нам зрозуміти, що би не було в житті нашому, Він є з нами. Амінь. Він вчора, нині і навіки той самий. Наш Бог, Він живий, слава Йому. Пригадаймо день, коли Бог хрестив нас Духом Святим. О, яка це була велика радість! Мене хрестив Бог в 4-й годині ночі, і мені хотілося настільки молитися, що мене тримали, тому що я молився, бо це була велика радість. Це було джерело, і де я не міг його зупинити. І це величне, я знаю, що кожен із нас переживав такі моменти в своєму житті. То сьогодні, дорогі брат і сестра, каже жінка: пане, ти черпака не маєш? Да не в черпаку справа. Бог не хоче нам дати один черпак водички. Ні. Він хоче, щоб це йшла та живая вода, щоб вона піднімалася і щоб вона витікала аж у життя вічне. Алілуя, слава Ісусу! Цього хоче сьогодні Господь. То чи сьогодні можемо ми це робити? Дорога церква, дорогі брат і сестра, сьогодні Господь дає нам можливість обновитися на силах. Тому що перш над усе Бог обновляє нас духовно. Потім Він буде робити справу з твоїм тілом. Він буде оздоровляти, слава Йому. Бо це робить Господь. Не можна оздоровити тіло, коли в формі повністю чоловік внутрішньо. Він спочатку хоче обновити людину внутрішньо, а потім Він зробить справу із тілом нашим. Такий наш Господь. Тому Він каже до жінки: якби ти знала. І жінка каже: дай мені, пане, цієї води. Дай мені ці води. Брат мій, сестра, ти хочеш сьогодні цю воду? Сьогодні, церква дорога, ви хочете цю живу воду? Амен, кеменалайт. Господь дає цю воду. Ні пастор, ні єпископ, ніхто інший, який би не був він сильний проповідник, ми нічого не можемо дати, крім того, що ми даємо або читаємо Слово Його, яке скріплене або помазане Святим Духом. Сьогодні Він дає, і сьогодні, брат мій, сестра, Він на цьому місці, слава Йому. Я не знаю, чи чуєте ви, але я чую Його, і я бачу. Господь на місці цьому. І Він прийшов, тому що Він приходить до народу свого. Тому що є ті, які прагнуть Його, є ті, які моляться до Нього, є ті, які вірять, є ті, які стоять в проломі за цю церкву, які несуть проповідників своїх і всю церкву перед лице Боже. Дорогі мої брати і сестри, тому каже, Христос стояв у свято і закликав: всякий, хто прагне, хай йде до мене і п'є. Чи хочемо ми сьогодні цю воду пити? Церква дорогая. Чи хочемо сьогодні ми пити цю воду, яка дійсно тече в життя вічне? Дай мені цієї води. Дай мені цієї води, я хочу цієї води. О, жінко, якби ти знала, хто з тобою говорить. Якби ви знали, хто сьогодні стоїть біля вас. Хто сьогодні заглядає
в твою криницю. Можна від пастора сховати. Можна. Можна від будь-кого сховати, бо ми не заглядаємо так глибоко, но Христос заглядає. І Він сидить край твоєї криниці. Ми будемо молитись, церква. Ми будемо дякувати Богові за це служіння. Но я скажу то, що повинен сказати. Будь ласка, якщо сьогодні між вами є ті, хто спрагнений, хто стомлений, хто відчуває, що джерело послабло, або немає гемена лайт, цієї вже живої води, сьогодні Господь предлагає обновити це все. Сьогодні Він дає свою ласку. Будь ласка, давайте встанемо на ноги. Хто має потребу, будь ласка, підніміть руки, і ми помолимося за те, щоб Господь обновив сили ваші. Якщо Господь буде обновляти сили ваші, то ви зрозумієте, наскільки це є важно. Церква дорога, брат і сестра. Я знаю, хто між вами є. І Бог мені це каже, Він показує. Будь ласка, брати мої сестри, хто має потребу, щоб обновилися сили, підніміть свої руки, і ми звершимо за вас молитву. Є, амінь, алілуя, є. Брати і сестри, давайте зробимо крок віри. Будь ласка, вийдіть наперед, виходьте наперед. Амінь. Дух Святий говорить, що сьогодні є явлена милость Божа, і так говорить Дух Святий, амінь. Виходьте наперед, хто сьогодні має потребу, хто має жажду в живій воді, крем'яна ламени сей. Тому що це не завжди так буде. Но сьогодні милість Божа, сьогодні Господь це дає. Амінь. Він дає. Сьогодні Він край цієї криниці. Сьогодні Він буде очищати твоє серце. Сьогодні Він буде обновляти твої сили. Сьогодні Він буде ісціляти твоє тіло. Так каже Дух Святий. Амінь. Крем'яналайт. Хай Господь благословить, церква, молимося. Служителя виходимо наперед, молимось, церква. Амінь.
Спасителю наш дорогий Творець неба і землі, ми величаємо ім'я Твоє святе і поклоняємося Тобі, живому Богу, в якому є наше життя, слава Тобі, наше прощення, наша надія і наша повна є радість. Сьогодні ми дякуємо Тобі, Господи, за присутність Твою на місці цьому. Сьогодні Ти робиш роботу свою, Господи, і ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти обновив народ свій, Господи, і всякий, хто прагне, Ти кажеш, хай йде і п'є. Ця вода жива, яка тече в життя вічне є. Слава Тобі за це, Господь наш і Бог Ти наш. Тому ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господь, приходиш тоді, коли Ти бачиш, Господь, наскільки ми відходимо порою від істини Твоєї. Но Ти добрий Бог, який обновляєш. І сьогодні Ти обновив народ свій, Господи, і в Твоїй святій присутності є прекрасно і чудово. Господи, коли Ти береш в уділ усіх, тому ім'я Твоє прославляється в народі Твоєму. Тобі за все щиро дякуємо, за служіння, за проповіді, за спів, Господь. Всіх, кого сьогодні Ти задіяв і використав, хай вся слава і честь буде Тобі, Боже наш дорогий, бо Ти є вірний своєму слові, і Ти не залишаєш народ без надії, Господь, і без Твоєї присутності. Тому Тобі ми вдячні, Дух Святий, що сьогодні Ти з нами, Гава, Отче, Дух Святий, не залишивши, но обновивши сьогодні нас. Прийми всю славу, Господи, прийми всю подяку, прийми поклоніння. Леймана скеміни бада сант. Де біде скарала мені салама на гемена лай, Тава, Отче. Слава Тобі і поклоніння Тобі хай буде з глибини наших сердець, за ту велику любов, за ту ласку, за милість і життя, дароване Тобою для нас. Будь прославлений, будь звеличений, наш єдиний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, еш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Наше служіння підходить до закінчення. Хто має привіти до нашої церкви, ви можете передати. Приймаємо від церкви із міста Клівленд, штат Теннессі. Приймаємо також привітання від церкви Юніонтаун. Слава Богу, і також дякуємо за всі привіти. Також, брати і сестри, я повернувся тепер. Дуже привіт від нашої церкви з Тлумача і від місії «Голос на Київ». Також ті всі місця на Черкащині. Приймаємо вітання з цих церков. Приймаємо також і від церкви з міста Львова.
Слава Богу, приймаємо вітання також від церкви Сідней, Австралія. Є ще вітання? За всі привіти, які передали до нашої церкви, ми щиро, також від нашої церкви, якщо є гості серед нас і члени нашої церкви, хто буде повертатися в свої церкви чи навідувати інші, від нашої церкви, всім, хто любить Господа, передавайте щире християнське вітання. Добре, друзі, насамперед зараз роблю деякі оголошення. Прошу членів церкви не розходитися, бо після всіх оголошень і все те, що ми зробимо, ми будемо мати ще коротеньке таке членське зібрання. Ось, розказ служінь у нас на цей тиждень залишається без змін. У нас планується водне хрещення і спомин на 13, це через неділю, але на наступну неділю ми будемо представляти кандидатів до водного хрещення. Ось, і тому просимо всіх тих, хто вже є допущений до водного хрещення, щоб ви були готовими в ранковому служінні дати коротке свідоцтво перед церквою про своє спасіння, навернення і готовність до хрещення. Ми будемо мати це на ранковому служінні на наступну неділю, це 6 серпня. Ось, також хочу нагадати, що у першу неділю місяця ми будемо мати вже 2 жертви, бо ми згодилися, на членському зібранні прийняли рішення, щоб зробити такий матеріальний фонд для розширення дому молитви. Тому я нагадую, особливо для членів церкви, що ви повинні раз на місяць вносити таку лепту обов'язково. Ось, те, що ми рішили разом з членським зібранням. У суботу ми будемо мати міжцерковне служіння служителів і всіх лідерів церкви. То буде проходити це міжцерковне служіння о 10-й годині в церкві, де пастор є Сергій Євтух. Тому нагадую для всіх, що ми будемо мати там міжцерковне спілкування. Зараз має деякі оголошення ще зробити сестра Наталя Філюк, будь ласка. Слава йому. Перше всього ми бачите знов знак на кафедрі. Бог благословив нашу квіточка. Ще одне благословення. Це дівчинка. Якщо в нас роза на кафедрі, це означає, в нашій церковній родині народилася дівчинка. І цей раз в сім'ї Поврозник народилася Ейва Марія. Ми благословляємо їх з Дому Господнього, благословляємо цю сім'ю і хочемо благословити їх словами з Біблії. Алілуя. Нехай Господь благословить тебе. Амінь. Нехай Він тебе стереже. Амінь. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм. Амінь. І нехай буде милостивий до тебе. Амінь. Нехай Господь зверне на тебе лице своє. Амінь. І хай дасть тобі мир. Амінь. Я теж маю 2 короткі оголошення, 2 дуже важливі дати, які я хочу, про які, щоб ви знали. Перше всього, 19 серпня. Почнемо з цього, що вони мають на екрані. Десь це буде 13 жовтня і 14 жовтня. У нас буде семінар з участю Деніс і Дейвід Гленц. Це ті, що написали «Мудрість матері» і «Мудрість отця». Вони приїжджають, в нас будуть в п'ятницю і в суботу. На цей семінар буде реєстрація, так що, будь ласка, по-перше, поставте цю дату на вашому календарі,
А як з питаннями до мене, до Толіка звертайтеся, і там в фоє буде інформація повішена, щоб контакти. Так що запам'ятайте, 13 і 14 жовтня. Це одна дата, а друга важлива дата – це через 2 тижні, чи через 3 тижні, в субота, 19 серпня, в нас приїжджає теж, в гостях буде Марсі Лабацький і Лабаки. І вона буде в суботу з 1 до 3 буде зустріч з молоддю і з дівчатками, з сестрами молодими. А після того, з 5 до 7, теж в суботу, буде зустріч з сестрами, всіма сестрами нашої церкви. Так що, будь ласка, ця інформація теж буде вивішена в фоє. Запам'ятайте, і ми чекаємо кожного з вас бачити, так, сестри. Добре, дякуємо. Брат Іванчик теж хоче зробити деякі оголошення, будь ласка. Працює, ні? Дякую Богові, те, що приїхав з України, і ви мали план такий, щоб в нас тут, в Клівленді, продовжувати евангелізацію серед українців. От, я привіз на цей раз наша газета «Вірою», яку ми домовилися, що будуть щомісяця нам сюди пересилати. От, і ми зможемо сьогодні взяти з собою газет, скільки ми зможемо дати українцям, які живуть в Клівленді. Тобто українці, які ще не віддали своє серце для Господа. Ми розуміємо, що це мається на увазі. Тобто не просто взяти, щоб вона вдома стояла, а це є для тих, хто ще не знає Господа. Так що в коридорі ми зможемо взяти цю газету. І дуже важливо є, що в кінці там газети є адрес нашої церкви. І ви повинні показати це, коли будете вручати газету, то показати оцей, де є, бо там надруковано. Покажи, брат Іване. От тут в кінці, в правому куті вверху. Да, Слов'янська церква повна Євангелія. І тут наш адрес. То є адрес, тому що коли ви будете давати газету, то у цій газеті є надрукований адреса нашої церкви і контактний телефон, по якому можна зв'язатися. Брати і сестри, також в мене є одна така книжка «Буду згадувати милості Господні». Один брат в Києві, який займається евангелізаціями, в Києві, такий Анатолій Коренівський, попросив, щоб допомогти продати цю книжку. Значить, це є книжка, йому треба купити апаратуру для його служіння. От. Ця книжка, дуже хороша книжка. Григорій Філімончук. Хтось, можливо, знає, Грицхопівський такий, про нього говорили. Да. Значить, ця книжка – це не для того, щоб її поставити на поличку, або збільшити просто свою бібліотеку. Ця книжка для того, щоб її прочитати. Правильно сказано. Да. Це не для того, щоб поставити просто, це для того, щоб прочитати. Ми зможемо, вона, я думаю, недорого, це для діла Божого буде, але це буде користь для нашого духовного збудування. Це пробудження на Волині, яке відбувалося. І кажи, що це не продається, це за пожертвування віддається. Так, віддається за пожертвування. Це добре діло треба зробити для цього брата, але я думаю, що це користь буде для нас. Тому що я її спеціально взяв, для того, щоб була користь для нас. Також в Рівному є один брат, сім'я, який займається церква з глухонімими, повністю церква, баптистська церква, відкрили церкву повністю для глухонімих. І вони випускають такий календар на рік, на українській мові. Хто хоче придбати цей календар також. Так що хай Бог благословить нас всіх в коридорі. Що в коридорі буде? В коридорі можна придбати. Дякуємо, брат Іван.
Сьогодні вечірнє служіння у нас буде з 6 години вечора, але ще є одне дуже важливе у нас інформація. І я попрошу сюди наперед вийти нашу сестру Ірину Іонову. Вона нічим не провинилася, але ще хочу, щоб сьогодні і брат Геннадій, чи правильно тебе, Гнат чи Геннадій? Гнат. Брат Гнат Лісовець, стань поруч. Слухайте, я нічого не говорив, вже такі овації. Значить, я думаю, зрозуміло все без слів, правда? Ну, слава Богу. Справді, я хочу вам сказати, що Бог є добрий, любящий, милостивий. Ми раді насамперед за нашу сестру Ірину. А також, а ще більше раді за нашого брата Геннадія, який побачив її, полюбив її, запропонував їй, і ми вчора їх заручили. Вчора ми їх заручили, сьогодні об'являємо перед церквою, що справді вони хочуть утворити нову християнську сім'ю. Тому ми їх об'являємо як зарученими. Діло у них йде до весілля, десь в жовтні місяці буде весілля. Я думаю, вони зроблять запрошення для тих, кого запросять. Кого не запросять, то ми теж будемо радіти з ними, молитися і благословляти, як за всі ті, котрі одружуються чи заміж виходять. Хто має якісь претензії щодо їхнього заручення, будь ласка, можете підійти на протязі тижня до мене, до пастора, і принести їх, і ми їх розглянемо. Ну, а зараз ми просто бажаємо вам, щоб ви надалі себе берегли в святості, чистоті перед Богом і один перед одним, і очікували вашого дня, вашого шлюбу, щоб прийняти благословіння від Господа і на ваше життя, яке є перед вами. Тому, я думаю, зараз ми будемо молитися, і в молитвах ми принесемо оці всі нужди, які є. І от я прочитаю ще оці, хто кого день народження. Це Петровець Віктор, Матіїв Ірина, Полюк Вадім, Андрейчук Тетяна, Холявка Володимир, Лозицька Дана, Кістол Сергій, Микитюк Ольга. І тут ще одна така записочка є персонально від пашковських сім'ї. Дорога церква, просим помолиться за нашу мамочку, ей 80 лет, чтобы Бог ее укрепил и дал еще много лет жизни. Мы благодарны Богу за її молитви, за її заботу, Божих їй благословень. Будемо молитися, щоб і молитву дітей, які благословляють і моляться за неї, теж Господь почув. І також є, давайте перші тих, кого є день народження, підніміться, щоб ми вас могли привітати. Підніміться, поздравляємо вас з днем народження. Happy birthday to you. Нехай Бог благословить вас, і молитвою ми будемо вас благословляти. Також є річниця одруження, це Габ'як Майкл і Таня. Чи є сьогодні брат Міша і Таня? Немає. Але ми... Таня є? Де Таня? А ну, Таня, піднімися. А Міша на роботі. Happy anniversary, нехай Бог благословить, що ви і надалі багато-багато років жили щасливим, сімейним, подружнім життям і багато мало радості від Господа і один від одного. То будемо молитися про це. Добре, друзі, і також ще тут є потреби, які просять, щоб ми молилися. Там сім'я Івано-Франківську просить, щоб молитися за батька Васю, у нього підозрюють рак. Молитва є за Аню Кравченко, сина Михаїла, який є в больниці з запаленням легень. І також будемо дякувати разом з аб'яками, що вони щасливо вернулися. Я думаю, Іван хоче сказати те саме. Добре, встаємо і молимося. Любящий наш Отець, ми знову в цій молитві перед лицем Твоїм. Ми так і Тобі вдячні за Твою любов і Твою благодать.
Ми дякуємо Тобі за Твоє велике спасіння і цю велику жертву, якою Ти став за нас і гріхи наші. Ми дякуємо Тобі, що Ти кожного із нас знайшов, спас, простив, оправдав, усиновив, помістив нас в своїй церкві. Ми так щасливі, що Ти говориш до нас своїм словом, утішаєш нас Святим Духом, що Ти ведеш нас, Боже, на цій землі. І ми, як церква, які з'єднані Твоєю любов'ю, наповнені Твоєї милості, спасіння і благодаттю, можемо поклонятися, прославляти Тебе і служити один одному, кожен тим даром, який прийняв від Тебе. Ми дякуємо Тобі за це служіння, за Твоє Слово, за роботу Святого Духа. Ми дякуємо Тобі. Ми віримо, що Ти поміг, підкріпив, утішив кожне серце, хто сьогодні був у цьому зібранні. Ми сьогодні благословляємо всіх тих, в кого є день народження. Боже, благослови кожну душу, кожну сім'ю. Благослови, Боже, і хто в сімейному житті, хто в індивідуальному ще не одружено. Благослови життя, долю і дай Твою милість і благословіння. Насамперед, щоб кожен знайшовся вірний. Ми благословляємо також сім'ю Габ'яків, які святкують річницю. Поможи, щоб вони вірно служили Тобі і любили один одного, щоб вони, Боже, далі жили щасливим життям. Ми несемо до Тебе також, Господь, і оцю молодих людей, які вони згодилися утворити нову сім'ю. Це брата Геннадія і сестру Ірину. Ми дякуємо Тобі, що вони знайшли одне одного, Боже. Ми віримо, що це прийшло від Тебе. Ми їх благословляємо в ім'я Ісуса. Ми їх оголосили як зарученими. Поможи їм, Боже, залишатися вірними Тобі, надіятися на Тебе, щоб вони утішалися Словом Твоїм, Духом Святим і готувалися до дня свого шлюбу. Ми їх благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Ми також, Господи, дякуємо Тобі разом із родиною, діти, які дякують за маму, яка прожила 80 років. Боже, благослови її особливим благословінням, почуй молитву дітей і допоможи їй у житті і вже в її старості. Боже, ми також дякуємо разом з ГБКами, які щасливо повернулися з України, разом із братом Іваном, якого теж Ти охороняв, всіх дорога щасливо повернув додому. Ми молимо Тебе, прояви милість до тих, хто хворий. Особливо молимо Тебе за Михайла, сина Кравченко, який є в лікарні з запаленням легень. Боже, насамперед, мама молиться за спасіння його душі. І ми молимо в ім'я Ісуса Христа. Просвіти його розум, дай йому покаяння, щоб він отримав ісцілення душі і ісцілення його легень. Во ім'я Ісуса. Алілуя! І ми віримо, що Ти Бог, який чуєш молитву. Ми молимо Тебе за цього чоловіка Васю, який є на Україні, який хворий, якого підозрюють рак, але Ти є Бог-цілитель. Боже, укріпи його віру і поможи йому прийняти ісцілення з руки Твоєї. Ми це просимо в ім'я Ісуса. Ми разом дякуємо за нашого брата Петра Андрощука, який після операції проходить процес відновлення. Ми дякуємо за ту поміч, яку він отримав від Тебе. Боже, дай йому повне одужання, свою милість і благодать. Ми його благословляємо в ім'я Ісуса. І всі, хто має хвороби на цьому місці, можливо, не заявили, але вірою і чекають на милість від Тебе. Вони стоять перед престолом благодаті, щоб отримати милість, прощення, ісцілення і своєчасну допомогу, і благодать для цієї допомоги. Почуй, пішли, благослови, і зціли, і яви силу і славу свою. Ми благословляємо весь Твій народ, всю Твою церкву, і нехай Твоя охорона і милість Твоя завжди буде над нами. Благослови, Боже, при розході на всякому місці, залишайся з нами. Вечірнє служіння благослови, цей трудовий тиждень бережи на всіх дорогах, благослови працю місіонерів, служителів, проповідників, які трудяться, щоб церква Твоя будувалася і була готова до зустрічі з Тобою, щоб справді ці ріки живої води текли із утроби церкви, народу Твого, святих Твоїх. Ми це просимо все в ім'я Ісуса Христа. Вся слава Тобі і честь Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами вічно. Амінь. Члени церкви, будь ласка, сідайте. Не члени, ви є вільні, вечірнє служіння.